Авторський вечір Лесі Степовички вже скоро. Можна буде не лише познайомитися з її творчістю, а й поспілкуватися. Отож, вийшла нова книга двома мовами, польською та українською, називається «Серце в полоні». І ми сьогодні маємо таку нагоду поспілкуватися з самою авторкою. Це Леся Степовичка, відома поетка, письменниця, членкиня Національної спілки письменників України, членкиня Національної спілки журналістів України, авторка 20 книжок поезії і прози, упорядниця книг краєзнавчого спрямування. І скажемо про те, що 7 червня о 16 годині у музеї літературне Придніпров'я відбудеться авторський вечір Лесі Степовички. Ми саме про цю книгу будемо говорити сьогодні. Пані Лесю, раді вас вітати в Україні, тому що ви довгий час були в Польщі. І я хотіла би зараз запитати, ось як так, чи ви поїхали від війни, чи просто тому, що так треба було за проєктом. Розкажіть, будь ласка, про це. Але ми дуже раді вас бачити сьогодні тут в Україні, в нашому місті також і в студії. Дякую. Доброго дня, і мені приємно і радісно бути на батьківщині, тому що вона прекрасна, і місто, в ньому ніколи не було стільки квітів, як зараз під війну, ніколи, просто цілі цвіте палісадники, і риси, і все, і троянди, як наче такий спротив, і естетичний, і емоційний, просто місто, я обожнюю Дніпро, і я почуваюся тут і добре, і страшно. Знаєте, вдень ніби все чудово, всі люди рухаються, кудись їдуть, і ти щось робиш, і ставиш собі завдання, а вночі війна з'являється. І ті сирени денні, вони не такі страшні, бо ти серед людей, а нічні сирени о 26 травня, наприклад, з 2 до 4 години, потім пів на 11. Оці от страшні, жахливі речі. Я не втікала від війни. Так вийшло, що в 21-му році, в серпні, я була у Польщі. Там живе мій перекладач в місті Любліні. І ми створили такий рукопис книги. Ми працювали над ним 3 роки. І вирішили, що треба це видати в Польщі, тому що польською мовою. І нам у видавництві сказали, що там колейка така, черга. І це було в серпні 21-го. І уявіть собі, поставили нам, сказали, це буде стичень-лютий, тобто січень-лютий. Так, якраз. І от уявіть собі, да, початок війни, перші дні, і мені телефонують і говорять, чи ви приїдете, ви на черзі, у нас зараз треба верстати, треба підписати контракт, треба калькуляція, все. Ну І я така розгублена, тому що війна, і я не планувала у війну ще їхати за кордон. І вони сказали, це вирішувати вам. І мій перекладач мене переконав, поет-перекладач Сергій Карабович, сказав, що Леся, ну в Польщі ж війни немає, і на зло цій війні, і на зло Путіну, треба все робити, і писати, і видавати. І от черга підійшла, ми ж готові. І так я поїхала. Ну я думала, це 2-3 тижні там буде, як у нас. Знаєте, ну, верстали, коригували, щось узгоджували. Потім друкарня там в іншому місці, туди ще, там ще 2-3 тижні зайняло. Я виїхала десь всередині березня і була середина квітня, коли оцю от книжку «Серце в неволі», а по-українськи це «Серце в полоні». Вийшла вона і можна було її забрати. Ну, влаштували таку міні-презентацію прямо в самому видавництві, читали вірші, це було приємно. Прекрасно. Польські ваші колеги, чи це були українці? Ні, це поляки, це польське видавництво, всі поляки. Да. А мій перекладач, він є українець, але народжений в Польщі, тобто він 2 мови знає прекрасно. І я зібрала книжечки у валізку їхати додому. І тут він мені говорить, що Лесю, а книжка ж наполовину польська, і хто в Україні польською читатиме? Раз ти вже тут, і побуть, і трошки, і відпочинь, і все. І потім мушу сказати, що сам режим перебування кожної людини за кордоном, то є такий особливо військовий час, то в мене просто в перший день же спитали, який я маю документ. В перші ж дні треба було ці документи мати. Ну, волонтери там допомогли з приміщенням, де жити було, але треба ідентифікуватися на місцевості. І тому мені видали цей ПЕСЕЛ, це ідентифікаційний код
біженця України. Хоча я якби біженцем не була, але щоб там проживати і знаходитись хоч якийсь час, хоч місяць чи два, чи скільки, ти автоматично стаєш такий біженець, бо ти в'їхав після 24 лютого. Ну, треба сказати, що ставляться вони дуже гуманно, і гуманно це мало сказати. Особливо перший рік, перші місяці, настільки це було сердечно, настільки це було по-сестринськи, що я от говорила, ми думали, що маємо старшого брата, а ми мали сестру, сестру прекрасну. І не згадуючи вже все, що було в нашій спільній історії, було ж і крові, і трагедії, і всього. Було ж, і вони нас вбивали, різали, і ми отаке. І ця операція «Вісла». Ну, Польща змогла через це переступити, змогла. Вони зробили крок благородний, шляхетний. Там є, звичайно, і своя думка така, що, власне, ми, Україна – буфер зараз для Путіна між Польщею і Росією. І що вони наступні. І весь час про це говориться в Росії. Прибалтика і Польща, просто вони хотіли би їх проковтнути, ці росіяни, ці москалі. І через те вийшла книжка, і так сталося, що не просто одна презентація, а так мені от розпланували там, от, ну, польські товариші, поети і організатори, що, от, скажімо, перша в греко-католицькій парафії ми презентували книгу, потім був літературний музей, у травні був Краків, Стоважишені пісажей польських. Тобто щомісяця два заходи в якихось інших містах – Краків, Варшава, Люблін, бібліотека воєводська публічна. І так вийшло, що це на півроку розтягнулося. А як вони взагалі приймали? Хто приходив на презентації? Це ви знаєте, в Польщі настільки люблять поезію, і взагалі люди не сидять вдома. Це особлива тема. Зала завжди повна. І це люди спокійні, ненарвані, ніхто не кричить, не випендрюється, нічого там себе не показує. Просто спокійно сидять. Елегантно вбрані, не так, що от вечірно, там по вечірньому, не як в театр, але все одно по вечірньому, якийсь шалик, щось таке, розмовляють спокійно, радісно, врівноважно. Люблін такий, знаєте, це не Варшава, така от офіційні міста, такі столиці вони. І я навіть не дуже би і хотіла в тій Варшаві жити, бо там можна загубитися отак, як мурашка якась. А Люблін – 300 тисяч населення, це в 5 разів менше, ніж у нас. І в 5 разів він спокійніший, і зелений, і чистий, і автобуси, оце так, як я сьогодні 40 хвилин чекала, і всі казали, та де ж він, та чи він буде, чи щось там сталося. Там електронне табло, там написано, коли він прийде, і по автобусу можна годинник звіряти. Там люди на зупинках не знаходяться, вони виходять з дому за 3 хвилини, приїхав автобус, ти сів автобус. Ну, словом, Польща. А з іншого боку, я там не почуваюся як за кордоном, бо в мене немає мовного бар'єру. Ну так, ви можете спокійно спілкуватися. Ну, це, до речі, величезний плюс, бо ви ж розумієте і поляків. А, до речі, як вони от зараз же? То перші часи зрозуміло, що дуже хотіли допомагати і все робити для того, щоб все ж українців підтримати, так? А от був такий переломний момент. І зараз. І як вони зараз? Чи трошки послабився вже отой ефект? Ви знаєте, переломний момент був. Були такі так звані перші 120 днів. Це 4 місяці, виходить. Березень, квітень, травень, червень до 1 липня. Перші 4 місяці, коли от було сказано, ніхто ж не знав, коли війна закінчиться. І було сказано, що якби на кілька місяців, от до 1 липня. Було так, що для всіх, хто в'їхав, було безкоштовне проживання, були якісь пільги, були якісь. Ну, мені один раз допомогли, бо я без діточок, разова така невеличка допомога фінансова. Але от родинам з діточками щомісяця допомагають. І от 1 лютого виходить такий закон, що за квартиру треба платити. І тоді у людей виникає, потреба працювати. Або розкошелюйся, якщо ти маєш свої пеньози, ти з ними приїхав, або треба влаштовуватись на роботу. І тому багато поїхало зразу, через 4 місяці, поїхали в Україну чи де-інде поїхали. А хтось залишився, я потрапила в категорії такі населення, яким ця пільга залишилася. Але справа не тільки в цьому. Я у вересні вже мала квиток їхати в Дніпро. І це вже був другий квиток. Перший був у липні, ну там презентації затримали.
А у вересні сталося оцей наліт ракетний, коли розгромили автобусний парк, 100 автобусів, коли жертви були. Пішли оці вже страшні речі в Дніпрі. Вони у нас і в перший день почалися, коли бомбили аеропорти і склади. Але ще тоді до нас це не дійшло. І водій автобуса відмовився вести. Він сказав, розгромлений парк автобусний, таке робиться, я не поїду. І люди почали здавати квитки. І я здала свій квиток. Ну, тобто, це все непросто, знаєте. І про це я пишу книгу, так що це прочитаєте. Можна буде прочитати. Да. Я вам скажу, як вийшло. А потім, чому от я затрималась тоді двічі вже через оці бомбардування. І через мій літературний план літературного життя. Зрештою, коли я з цією книгою виступаю, ми виступаємо з перекладачем, збираються польські і поляки. Вони отак розмовляють, розпитують мене, як ви зараз. Вони розпитують про Україну, розпитують про Дніпро. Мене попросили, я на волонтерських засадах там викладаю українську мову розмовну нашим біженцям, рускоязичним, котрі кажуть, а я от не знала раніше, не вміла говорити, а потім я поняла, що я українка все-таки, і що мені треба вивчити український. І оце я з такими от людьми, а вони ж теж наші люди, із Дніпра там є, із Донбаса там є, навіть з Києва є такі російськомовні. Я веду ці безкоштовні курси, але мені то в кайф, тому що це зустрічі з людьми, це історії їхні. Ну і що я хочу сказати, що я вже в грудні, коли приїхала до Дніпра на Різдво, на Новий рік, я вже вирішила тут зостатися. Але перед тим в листопаді я подала, там є такий конкурс для митців, який оголошує президент міста Любліна щороку. Можна подати якийсь свій проект, і він, якщо він пройде конкурс, він отримає підтримку. І я подала літературний проєкт, фактично я ж і писала. Я записувала історії, я писала враження, я писала щоденник, я писала вірші, бо я письменниця. Ви ж не можете інакше, це ваше життя. Так, і я ці вірші я читала, ці вірші я відправляла про війну, там, про бійців. Я почитаю зараз трошки, якщо ви дозволите. Звичайно. Я відправляла в Україну, і ось дві книжечки вже вийшли, така антологія, перша і друга частина в Києві вже з нашими цими віршами. І я подала такий проект на таку книгу про життя українських біженців в Польщі часу війни. І уявіть собі, 29 грудня я отримую, значить, листа електронного з міської ради. Мене вітають, що я стала стипендистка, це в них називається, стипендіаткою, значить, президента міста Любліна з літературним проєктом на написання книги. На 23-й рік. Тобто тепер уже я... От дивіться на це як завгодно. Я не думаю, що це еміграція. Я думаю, що це така... Зараз це абсолютно літературне відрядження. Відрядження, розумієте? Звичайно. Літературне відрядження, я просто не можу зараз ні втекти, тому що мені виплачується пенсія. Стипендія, вона не є велика, але вона є достатня, щоб можна було там достойно, так скромно прожити, знаходитися. І я веду літературне життя, я познайомилася з польськими поетами, вони мої друзі, я ходжу на їхні вечори, вони на мої. Я перекладаю польських поетів українською мовою, Анну Личевську, Уршуля Гершман, потім Вольдемар Міхальський. Це три поети, яких я вже переклала, вірші відправила на Україну, і вони друкуються в журналі «Дзвін» і друкуються в журналі «Березіль». І приходять у Польщу, і там ми влаштовуємо презентацію. Це в нас така українсько-польська культурна співпраця. От, ну, якби... Це дуже добре, що ви можете нести Україну в Польщу. Абсолютно. І потім я ще закінчила курси польської мови, там підсилила свою польську мову. Я її вивчала тут раніше, факультатив був в університеті. І тому, коли немає мовного бар'єру, я от хожу вулицями і думаю, це Україна. Тільки якийсь, знаєте, спокійний варіант такий, почищений такий спокійний, зелений, мирний варіант, якась наша республіка, наче, хай мене простять значить, поляки. Значить, вам так добре, да, так. Там, ні, в тому просто, місті. Просто, да, просто таке спокійне місто студентів і таких старших людей там всіх порівну. Річки там немає такої розкішної, як наш Дніпро, немає таких, ну, не знаю... Не знаю, чого ще немає. Немає там неба, з якого бомби падають. От в чим справа. Так. Але так уже вийшло. Це доля. Ви знаєте, от війна нас поставила. Ми ж ніхто ж не планував війну і не знав, що з ним завтра буде.
Ми лягли спати, як кажуть наші ці русскоязичні, ми лягли спати 23 февраля, а прокинулося 24 лютого. Ніхто ж не планував. І оцей поворот долі. Так само у мене. Поворот перший, що книжка моя там вийшла, а поворот другий, що я ще виграла цю стипендію. Тобто ще треба залишитись до грудня місяця і у грудні представити рукопис. Пані Лесю, ми вже послухаємо, мабуть, так? Ваші вірші. Дуже хочеться, так, щоб вистачило у нас часу. Так. Я хочу почитати спершу не ту книжку, яку я в літмузеї презентуватиму, якщо до неї дойде там черга. Там, можливо, подивимося. Там філософська і любовна лірика. Це книжка ще довоєнна така, знаєте. А тут от писалося і дома писалося, і потім в Польщі. Наприклад, таке «Прокляття кремлівському маньяку». Світ став заручником маньяка. Хто ж він, цей дикий чоловік? Стоїть з гранатою макака і тупо дивиться в наш бік. Який сміливий ти наразі в підземнім бункері своїм, а скоро стрінешся в Гаазі з судом і з Божим, і з людським, щоби своє 70-ліття в смолі киплячій ти зустрів. Горіть тобі у пеклі вічнім за сльози наших матерів. Таке от прокляття. В квітні написалося, на самому початку війни. А то, що я там буваю такому центральним центром споткання культурного, такий величезний у них палац, і там є така світлиця для українських діточок, де вони релакс, де вони малюють, граються. З ними наша, до речі, петриківська художниця Олена Коваленко, чудова, там вона теж виставку зробила свою картин, вона з ними там навчає їх малювати. І я оце подивилася на цих діточок і так от написалося. Під небом Польщі українські малята із Бучі, Києва і Дніпра, висолопивши ніжні рожеві язички, старанно малюють під польським небом на польських аркушах паперу, польськими пензлями, синьо-жовту мапу України з Донбасом і Кримом і з кетягами червоної калини. Такі пані от. Лесь, у вас завжди такі вірші легкі, дуже доступні, дуже такі сприйнятливі. Але через серце пропущені. Пропущені. І от зараз будуть і не дуже легкі, дивіться, от «Біженка» називається. Ніколи не думала, що зможу заснути на розкладачці у великій спортивній залі серед півсотні таких розкладачок, що скригочуть, хропуть і плачуть, і що вночі мені насниться Паганіні. А вранці я радітиму зупі з солоними огірками із карітасівської каструлі. А валіза служитиме мені за столик, стільчик і пюпітр. Ніколи не думала, що моя скрипка так тужитиме на чужині, за сусідом фаготом, з яким ми не попрощалися, втікаючи від орківських ракет над філармонією. Ніколи не думала, що ніжний вітерець саксонського саду, це так парк називається, спустившись з дерев, розплітатиме мою косу, коли я прийду сюди трішки пограти, а смичок так здивується, що перехожі кидають злоті прямо мені у пелену. Це скрипалька із Рівненської філармонії. Вона грала на скрипці, я читала вірші, в кафе ми виступали перед університетськими професорами. Я з нею подружила, це прийшла додому і написала. І ще таке про пані Лесю, насправді такий важкий, він справді так бере сльози, нагортається, коли уявляєш собі, як люди взагалі живуть от в цих умовах, як вони взагалі це все повинні зрозуміти, так? Це зовсім інше життя. 50 розкладачок, і вони живуть в цьому залі. Хіба це для дорослої людини, для артистки, для скрипальки? А там, каже, цигани такі з 10-12 дітей бігають, ці циганчата. Ну, не в нації справа. Справа в тому, що люди відірвані. Повірте, в цьому біженстві, ну, із хорошого там тільки дружба поляків до нас і доброта. А більш там нічого хорошого немає. Тому що і в тебе твої фобії, твої страхи. І я не хочу там заболіти, я не хочу там померти, я не хочу взагалі, я хочу, щоб все було дома. Але я, принаймні, зараз, я знаю точно, що я своєю волею, я собі поставлю кордон і скажу, коли я, війна, не війна, я повернуся додому. Але зараз я просто, як розказувала, мушу там бути. От такий вірш, присвячений нашим загиблим бійцям. Небесне воїнство. Куди ж ви відлітаєте, соколи красені, у досвіта, рано-ранесенько,
ледь торкаючись опаленими крилами наших сонних вій. Плач і стогін летить вам услід. З ким стрінетеся там, де немає ні печалі, ні сліз, ані зітхання, лиш життя безкінечне. Вас там уже батальйони за 8,5 років. То Господь прикликав найкращих, найвідчайдушніших, щоб поповнити лави свого небесного війська. Бо триває битва з Антихристом, і тепер вже не генерал-полковник Залужний, а святий архистратиг Михайло, вам командир. Ну, це кілька з моїх віршів, у мене їх значно більше. Ну, так. Такі вони дуже, знаєте, сильні, справді. Ну, пишеться щиро, пишеться від серця, серце зболене, що там говорити? Боляче, що це все з нами сталося, і віриться в перемогу, і віриться тільки в те, що буде перемога наша, іншого нам не може бути, іншої долі. А це вже лірика, так? Да, це лірика. Тут любовна і філософська лірика зараз, що потрапить під руку. Скільки часу я ще маю? Ну, це, я думаю, останні послухаємо. Пару. Так. Ну, вірш такий, ніжність. Ти живеш так далеко, що тебе не торкнутись рукою. Ти мене торкаєшся словом, я тебе торкаюся словом. Тільки словом, бо ми – це слова. Жиєш так далеко, жесе не доткнуть ринку. Ти мені дотикаш словом, я тебе дотикам словом. Тільки словом, бо ми – то слово. Тут маленькі такі вірші в мене, такі маленькі, в розлуці. Ні, це не чит... Ні, хай буде. Це не так, що, мовляв, між нами понад 1000 миль розлуки. Вчора муза твоя прилітала, і весь вечір ми гомоніли. З нами був Фредерік Шопен, грав ноктюрни на фортепіано. Ми читали листи до ночі, пригубивши піно нуар. Літній вечір до нас прихильний, шелестів зелено і м'яко. А я танцювала наго, смакуючи пізнє бургундське. Ой, пані Лесю. Ну і так вся книжка. Чудово. Кому цікаво, приходьте. Обов'язково. В літературний музей на 16:00 7 червня. Буде філософська лірика, любовна. І ви знаєте, війна і любов – дві теми зараз. І хоч і війна, без любові, без дружби, без приязні нам ніяк не обійтися. Це те, що дає силу. І очевидно, моя мила, ви це знаєте краще за мене, бо ваш чоловік на фронті, Петро Сирота, про якого я колись писала в книжці Гірничого університету «За Україну, за Дніпро». І він там теж герой цієї моєї книги. Передавайте йому вітання. Дуже дякую. Скажіть, що я його люблю, пам'ятаю і вірю, що ми колись всі зустрінемося. Дуже дякую, пані Лесю. Справді, не хочеться вас відпускати, але час добре, наш. Так, добре, що ви прийшли, дякуємо дуже. Дякую і вам. Сподіваємося, що ви багато чого ще напишете, приїдете сюди в Дніпро, і будемо чекати. Так, обов'язково. І ту нову книжку ще презентуємо, так. Це все хочеться послухати. І я думаю, що вас не захочуть відпускати і ті люди, які прийдуть 7 червня. Обов'язково о 16 годині треба відвідати. В літературному музеї. З вами поспілкуватися, послухати ваші чудові вірші. І вам хочеться побажати міцного здоров'я, наснаги, дякую. Терпіння. Дякую. І взагалі, щоб творчість ось та вона вирувала, так як це завжди відбувається у вас, у вашому так. житті. А вам дочекатися чоловіка живого, здорового, з перемогою і слава Україні, пані Героям Юрочка. Слава. Дуже дякую. Дякуємо. Дякую, що запросили. Зустрінемося за декілька хвилин. Все буде Україна.